Дія відбувається на сході нашої країни, на передовій. Після важкого бойового дня наші бійці збираються біля вогнища і мають такі душевні бесіди, згадують, хто як потрапив на передову. В основу сценарію покладені реальні історії про реальних людей. Ми черпали інформацію з літературних видань часів російсько-української війни, з інтернет-джерел, з поезії на тему війни. Сьогодні ми показуємо суто для наших студентів, для нашої молоді, але якщо будуть бажаючі, звичайно, хочеться показати для старшокласників міста і, можливо, навіть для районів нашого краю.